Японські хайку, іронічні комедії та фантазії. Різнобарв'я української драматургії презентують на сцені Дніпровського театру. Театри з різних куточків країни зберуться у Дніпрі на фестивалі. Хто презентує свої роботи, що показуватимуть та чому саме у нас? У студії відкритого розповість режисерка театру імені Тараса Шевченка Ольга Волошина. Вітаю, пані Ольго. Доброго дня. Тож, фестиваль драматургії у Дніпрі. Розкажіть, скільки учасників та звідки на сьогодні вже зареєструвались? Всього учасників у цьому фестивалі 5. Це буде 5 театрів із тих областей, які з 2014 року найбільше постраждали від агресії. Це Луганська, Донецька, Харківська, Запорізька область. Мав бути ще і Херсонська область, але зараз такі часи, що в них іще там складніше. Тому Дніпропетровська область у вигляді нашого театру імені Шевченка. І ми не оголошували широко, що це буде. Ми вирішили, що саме в воєнний час, власне, театри, які працюють, мають показати, що, про що вони говорять з глядачем. І тому наша обласна адміністрація звернулася до тих областей і запропонувала: ми готові прийняти, а ви привезіть, щоб Дніпро побачив, що ті театри, які існують на тих територіях, живуть. Чому саме у Дніпрі і як готувався театр Шевченка до приїзду гостей? Чому у Дніпрі? Тому що вже 3 роки до того, це був 17-й, 18-й, 19-й рік, цей фестиваль був започаткований і проводив. Але він проходив більшою мірою на сцені телетеатру, бо я тоді керувала телетеатром, і це були малі форми. А зараз, коли вже на театрі Шевченко, бо є і мала сцена, і є велика сцена, і тоді можна було більш широко представити і за форматом, і за жанровістю. У програмі «Фантазії. Японські хайку» – це сучасна драматургія. І у чому особливість вистав цього фестивалю? Чим дивуватимуть глядачів? Не японські хайки, а веселі хайки – це якраз жанр, який привозить Маріупольський театр, і це буде закриття театрального сезону, і там написано «Веселі хайки» за мотивами п'єси Куліша «Міна Мазайла». Це дуже буде цікаво, бо назва навіть там «Хороший ру». Так що щось, якийсь акцент буде дуже цікавий. А японський драматург, який виставу якого приводить Харківський театр, це там автор японський, але в нашому фестивалі допускається, якщо український переклад робили наші українці, бо ми ж все-таки крокуємо до Європи, ми маємо знайомитись, але українською мовою, бо це найперше, що ми маємо, як то казав Шевченко, і чужому навчатися, то свого не цуратися. Так що, власне, це буде драматург японський, але там мені сказали, що дуже цікава тема, яка дуже співвідноситься з сьогоднішнім часом. І тому, ну, і тоді писали драматурги і ставили. І ми маємо переосмислити, от про що. Взагалі, мені здається, що ці вистави будуть більш такі світоглядні. Якщо говорити про сучасні тенденції в драматургії, на чому зараз акцент? Зараз акцент на тому, що наша нація має самоідентифікуватися. Бо 300 років нам нав'язували, нам казали, начебто нам дозволяли жити. Але взагалі був деякий перекос, щоб надалі не було, як було перекос в російську культуру, щоб не було навіть там в англійську або якусь. Треба все-таки тримати стрижень оцей наш національний, культурний, український, а спілкуватися і представляти себе по світах. Ну це от мене, як автора фестивалю, це дуже хвилює. Супер. І наостанок, куди та коли приходити глядачам і де можна дізнатися програму та деталі про фестиваль? Найперше, це на сайті театру імені Шевченка. І якщо ви прийдете на 17-ту годину, власне, 15-го числа, бо це там буде і прес-конференція, і представлення, щось цікавеньке до відкриття фестивалю, то, власне, там можна почути, що ще буде, окрім вистав, бо будуть ще чітки і зустрічі з нашими українськими драматургами. Дуже дякую вам за розмову і бажаю, звісно, якомога більше глядачів та поціновувачів на вашому фестивалі. І, звісно, разом крокуємо до перемоги. Слава Україні! Слава Україні!